Мир вам, сестри, брати, слава Ісусу Христу! Я думаю, що можемо бути впевнені, що Господь Ісус Христос є з нами сьогодні. І Він не просто як спостерігач, а Він присутній серед нас з великою турботою, з великою любов'ю про нас. Його праця над нами продовжується, і хай наші серця будуть відкритими до Христа. Мене Сергій звати, з ким мене знайомі. Я неодноразово бував у вашій церкві, ну, як правило, два рази на рік, тоді, коли я викладаю в місіонерській школі. Ось. І цей раз ми маємо гарні такі дні із молоддю, яка навчається в школі. Говоримо про найважливіші теми. Говоримо про Слово Боже, говоримо про Бога. І так як я маю таку можливість бути з вами, то особливе благословення для мене, що я цього разу можу бути своєю дружиною, вона тут, її звати Оля. І я хотів би також поділитися Словом Господнім, так, наскільки час мені буде дозволяти. Одне питання підняти, яке стосується наших уст, нашої мови, того, що ми говоримо. Ви знаєте, що своїми устами ми приносимо як багато благословення, можемо приносити або приносимо. Так само наші уста, вони в самих різноманітних проявах можуть робити зло. Так як наші руки, вони можуть робити як добро, так і на зло. І апостол Яків про це застерігає, він говорить, не може, брати мої, бути так, щоб з одного джерела текла би і солодка, і гірка вода. А у вас так виходить, що ви одними тими самими устами і Бога благословляєте, і людей проклинаєте. Ось. І ще апостол Яків говорить про те, що це дуже непросте питання з нашим язиком, з нашими устами. Він заявляє про те, що хто управляє або не помиляється в слові, не согрішає словом, тот чоловік совершенний. Совершенний в даному, в біблійному розумінні, значить, зрілий, духовно зрілий, який може управляти і всім своїм тілом. Сказано в посланні Якова, 3 розділ, що всяке твориво людей приборкується людьми. І морських потвор, і тварин, і кораблів, і машини, і літаки приборкуються людьми. І управляються. Але язика не можуть вгамувати. Це найскладніше вгамувати. Тому я думаю, що на цю тему вже звучала не одна проповідь, і ми саме розмишляли, і бачимо за собою, і працюємо в цьому напрямку. Але це така справа, що це робота до кінця нашого життя. Найважче, чим справитись в нашому християнському житті, це з язиком. І тому ця проповідь, вона покликана, щоб нам ще раз допомогти, щоб нам допомогти піднятися на якусь ще одну сходинку, і краще бути, щоб наша мова приносила більше слави для Господа, більше благословення для наших оточуючих і менше шкоди. Давайте відштовхнемося від уривку, який записаний в посланні Петра. Сьогодні вже читалося із цього послання, першого, а ми прочитаємо із 3 розділу. 3 розділ 1 Петра, 9 і 10 вірші. Не платіть злом за зло, або лайкою за лайку, злослов'ям за злослов'я. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви вспадкували благословення. Бо хто хоче любити життя? Хто любить життя? Всі. Хто хоче бачити добрі дні, то хай починає ось чого. Нехай здержить свого язика від лихого і уста свої від говорення підступу. Це цитата з книги Псалмів. І далі ще дається рецепт. Але починається з цього, і ми на цьому зупинимося. Якщо хто любить життя і хоче бачити добрі дні, то що починай? З язика. Навчися тримати язика за зубами. Слово Боже розкриває нам цілий ряд гріхів, пов'язані з нашими устами. Це і пустословіє, пустослів'я, балаканина, порожні слова, порожні балачки. Це і сквернословіє, брудні слова,
нецензурна лексика. Це і сміхотворство, блазнювання по-українськи, шутовство, коли люди дурачаться, щоб розсмішити один одного. Слово Боже говорить, це непристойно, неприлічно для вас. Слово Боже говорить про обман, як гріх і нашим язиком, і інші гріхи. Але я би в своїй проповіді хотів би зосередитись на одному пороку, пов'язаному з нашим язиком, який ми, думаю, що часто недооцінюємо і навіть не помічаємо, що ми цим грішимо. Це гріх злословія, українською мовою лихослів'я. Або, якщо по суті цього слова, то в деяких місцях це слово перекладається як зневага. Зневага. Злословіє, лихослів'я, зневага. Дамо визначення з самого початку, і по суті це буде основна думка, і можна на цьому, якщо було потреба, і закінчувати проповідь. Лихослів'я – це слова, сказані з лихим наміром. Злословіє – це слова, сказані со злим намірєнням, со злим серцем. Це не обов'язково нецензурні, брудні чи лайливі якісь слова. Це навіть не обов'язково неправдиві слова, це може бути правда, але яка говориться із лихим серцем, із злим серцем, зі злою метою, щоб образити, принизити. Звідси синонім слова лихослів'я – зневага. Звідки я це взяв? Зі Слова Божого, що це таке, що лихослів'я, ось саме це означає. В числах 13 розділ розповідається, як 12 виглядачів обіцяної землі повернулися, і сказано, 10 із них поширили яку молву? Худую молву. В українській Біблії злу вістку про той край. Почекайте, хіба вони щось неправду говорили про той край? Хіба вони обманювали? Ні, вони правду говорили. Але вони говорили так, щоб нікому не захотілося йти в той край. Вони говорили зі злим, з неправильним наміром, який суперечив Божій волі, щоб вони війшли в край. Вони говорили, щоб перешкодити здійсненню Божої волі. І вони подавали відомості про той край в такому світлі, щоб людям не захотілося туди йти. Хоча говорили правду. Тепер візьмемо, коли Христос висів на хресті, сказано Матвія 27:39, зокрема, а хто побіч проходив, його лихословили в російській злословілі, та головами своїми хитали і казали, ти, що храма руйнуєш та за три дні будуєш, спаси самого себе. Коли ти син Божий, то зійди з Христа. От давайте проаналізуємо ці слова. Чи неправду вони говорили, чи вони видумували щось. Казав же Христос, що він зруйнує цей храм, і я в три дні його відбудую. Правда, вони перекрутили дещо слова, говорили в такому світлі, який от звинувачувало Христа. Але десь це на слова Христа. Вони, по великому рахунку, вони не видумали цього. Просто вони говорили от з такої сторони, щоб це було як звинувачення, як зневага для нього. Зі злим серцем говорили. Зі злихим наміром, щоб йому додати ще болю, щоб образити його. І навіть його ж слова використовували для цього. Апостол Павло подібне говорить, що як некоторі злословлять нас і говорять, начебто ми учимо, робимо зле, що вийшло добре. Апостол Павло учив справді, що там, де примножилось беззаконня, гріх, там збільшилася і благодать. Тобто, якщо грішники більші, то більша благодать Божа являється в прощенні їх. Але дехто почали перекручувати це і говорити, що робимо зле. Павло каже, робимо зло, що вийшло добре. Значить, живемо в гріху, щоб благодать примножилася. Збільшуємо гріх, щоб благодать примножилася. Апостол каже, деякі злословлять нас і кажуть, ніби ми учимо, що робимо зле, що вийшло добре. Тобто злослов'я в даному випадку, воно задягалося таке світло, що вчення Павла в неправильному світлі подають. Іноді, коли хтось має до когось неприязнь, то він послухав проповідь і до якогось слова зачепився. Ага, ось він як говорив. Але насправді не про це йшла мова. Насправді це був один тільки вираз в проповіді чи в словах. Але людина з неприязним серцем, вона схапається це і подає в такому світлі,
І це називається злословієм, лихослів'ям. Чому люди лихословлять? Є, напевне, багато причин для цього, але основні, я думаю, будуть такі. Часто люди лихословлять через образу. Людина на когось ображена, має неприязнь. І потім, коли трапляється слушний момент, вона говорить про людину, висловлює про людину або прямо злі речі, або наклепи, або говорить про неї в поганому світлі. Ось дивіться, є ось якась отака, от якийсь у нас от іноді механізм, що про одних людей нам от схильні ми говорити тільки про добре, в доброму світлі. А погане начебто якось і не помічати. Ну, це особливо, коли йде мова про себе самого, чи про своїх родичів, чи про наших, от кого, з ким ми в добрих стосунках, то погане ми начебто якось так не помічаємо, а тільки добре. Але є інша група людей, до яких ми, буває, неприязнь якусь маємо. І тут ми начебто добре про цю людину можемо вже й не помічати. А тільки якісь от її промах, якісь слабості, і вони якраз от, ми про них можемо говорити. На жаль, і це в даному випадку це лихослів'я, це злослов'я, необ'єктивна інформація. Корінь її в образі, в неприязні до людини. Приклад цього Шим'ї або Сімей, який злословив Давида, коли він втікав від Авесалома. Сімей або Шим'ї, він був з роду Саулового, і він був ображений на Давида, що царство перейшло з дому Саула до Давида. І коли настав підходящий момент, він почав, сказано, злословив тяжким злословієм. Є злослов'я таке, знаєте, м'яке, таке особі делікатне, а є тяжке злослов'я, коли грубими словами він каже, іди, вбивнику, Бог покликав на тебе кров Саулового дому і так далі. Ще одна поширена причина лихослів'я – заздрість. Із заздрості люди говорять про когось неприязно з метою принизити, з метою показати в поганому світлі. Скільки доброго було в Христа? Скільки говорив? Скільки робив добра Христос? Але первосвященники начебто не бачили цього. Вони тільки помічали і вишукували все ж погане в Христа. І причиною цьому, Слово Боже говорить, була заздрість. І так буває, на жаль, іноді в людей, от і, можливо, і в нашому середовищі, хай Господь береже від цього. Наприклад, коли іноді доводилось чути подібне, хтось вдало заробив, або довший час такі гарні заробітки має, і чуєш, та в нього ж там грошей, там мішками, та в нього там гроші. Може, це й правда, що грошей багато? Ну, але що в цьому поганого? Дай Бог, щоб ще всіх було багато грошей. Але говориться це так от, та в нього грошей. З таким от, чи заздрість керує? І подається начебто, ну і непогано, якщо чесним шляхом зароблене, то що в цьому поганого? Подається начебто це от щось погане. Або, та йому та Америка помагає, та якби так мені посилки йшли би, то чи там от йому, то, звісно, можна жити, звісно, там от батьки, там родичі в Америці, то... Що це? Це лихослів'я. Може, це і правда, що помагає. Але що в цьому поганого? Це ж добре, хай би ще всім так помагало. Але говориться про це в такому світлі, в якомусь негативному. Заздрість штовхає. І це називається Словом Божим лихослів'я, коли ми говоримо про людину з метою принизити, з метою в поганому світлі виставити. Я думаю, що найчастіше все-таки лихослів'я на побутовому рівні, воно пов'язане з нашою нетерпеливістю, недостачою терпіння. Нам не просто переносити свої слабості, пороки, провини, не просто прощати собі і переносити це все, але буває ще тяжче терпіти слабості наших ближніх. І результатом цієї нетерпеливості часто стає лихослів'я. Та ти тупий, сліпий якийсь, як черепаха. Або ти така, як твоя мати.
Найчастіше це правда, бо доньки, як правило, схожі на своїх матерів і сини на батьків. Але з яким серцем, з якою метою про це говориться? Ось чому питання. І в даному випадку, коли це говориться з лихим серцем, з метою не показати, що таке, як твоя мати, тобто добра, добра чи таке, як твій батько, а на якусь негативну сторону звернути увагу, принизити, образити, це лихослів'я. І найчастіше це результат нашого нетерпіння, недостачі терпіння. Просто ми не терпимо, і потім ці слабості, і ми починаємо говорити. І тут Слово Боже говорить, хто хоче любити життя і бачити добрі дні, нехай удерживає. Нехай здержить, нехай закриє свої уста і навчиться мовчати, коли дуже хочеться говорити. Один з пасторів давав такий рецепт хороших сімейних взаємовідносин. Я думаю, що це в ширшому плані навіть можна застосувати. Коли хочеться говорити, мовчи. А коли не хочеться говорити, говори. Коли тебе дуже допікає і слова ось-ось рвуться, мовчи. А через три дні сядь за столом, за чашкою чаю, після цього пообідайте добре. І тоді скаже, а пам'ятаєш, вчора чи позавчора там ось така ситуація, і поговоріть. Це правильно, що ми маємо говорити, ми не просто маємо закривати очі на слабості і провини наших ближніх. Ні, ми маємо про це говорити, але говорити у правильний час і з правильним серцем. А для цього треба в свій певний момент навчитися удержувати язик свій від зла. Удержувати від лихослів'я. Ми будемо завершувати. І я б хотів би звернути увагу ще на... тоді можна ще трошки детальніше. Я б хотів би звернути увагу на те, що Слово Боже говорить по відношенню лихослів'я, яке ми можемо висловлювати, стосовно лихослів'я, яке ми можемо чути в нашу адресу, і стосовно лихослів'я, яке ми чуємо про когось. Перше, Слово Боже говорить для нас, ми про це вже чимало й сказали, стосовно того, що ми можемо. Слово Боже говорить, Якова 4:11, не обмовляйте, брати один одного. В російському перекладі, не злословьте друг друга. Не злословьте, не обмовляйте. Слово Боже застерігає особливо від лихослів'я на старших в народі. Від злослов'я в сім'ї, на старших в сім'ї, в суспільстві, в церкві. Особливо це тяжкий гріх, коли ми злословимо старших, говоримо зневажливо про старших. Слово Боже говорить прямо вихід 22:27, а також Павло цитує це в діях 23:5. Начальство, що в народі не злослов, не будеш лихословити. Нам треба, Слово Боже учить, зберігати повагу до всіх, незалежно в якому вони стані. Слово Боже учить в цьому ж самому посланні Петра, з якого ж ми читали, шануйте всіх. Братство любіть. Бога бійтеся. Царя чтіть, поважайте. Ось заповідь Божа. Шануйте всіх, а царя поважайте. Це, бачите, це питання непросте, коли люди, які займають вищий статус, вони поводяться недостойно. Як зберігати до них повагу і як їх шанувати? Але Слово Боже показує на те, що навіть ангели, вони не дозволяють посягати собі на достоїнство, на особисту гідність демонів і навіть диявола. Ніколи навіть сам Бог, чи Христос, чи ангели не сказали, ах, ти лукавий, в пеклі тобі горіти. Ми ніколи такого не знаходимо. Навіть там, де сам Господь чи ангели говорять про диявола чи падших ангелів, вони зберігають повагу, як до особистості до них. Читаємо про це в посланні Юди, 9 вірш. Сам архангел Михаїл, коли сперечався з дияволом і говорив про Мойсеєве тіло, не наважився винести суду зневажливого.
Тобто зневажливо сказати на диявола, а сказав, нехай докорить тобі Господь. Прикладом є Давид, коли він, звичайно, не схвалював поведінку Саула, не вважав, що Саул правильно поводиться, але він при цьому зберігав повагу до Саула, як до царя. Він ніколи не дозволяв собі висловлюватися про Саула зневажливо, образливо. Він продовжував зберігати до нього повагу, як до царя, зважаючи на його статус, на його позицію, яку він займає в суспільстві. І він завжди говорив про нього «помазанець Божий». І коли Саул помер, Давид його плакував і зробив все від нього можливе, щоб поховати з царськими почестями, як належить похованню царю. Тобто честь, Слово Боже говорить, як Слово Боже говорить, кому честь? Честь. Навіть коли ми говоримо про якісь слабі сторони, або провини, або помилки людей, які знаходяться при владі, займають вищу позицію, ми маємо при цьому зберігати повагу, зберігати достоїнство цих людей, як це Архангел Михаїл робив по відношенню до диявола, чи Давид по відношенню до Саула. Кому честь? Честь. Шануйте всіх. Царя поважайте. Навіть якщо нам доводиться іноді застосовувати до декого дисциплінарні міри в церкві, ми не когось можемо брати на зауваження чи на вилучення, це не означає, що ми маємо право зневажливо говорити про цю людину. Ми маємо зберігати повагу як до особистості. Як би низько людина не впала, ми маємо зберігати повагу і ніколи не дозволяти собі того, що може зневажити, принизити людину. Говорити завжди, зберігаючи достоїнство людини. Прикладом є для нас найбільше це Ісус Христос. Він багато знав про людей, але говорив лише те, що служило на збудування, на добро для людей. Навіть ми пам'ятаємо про Юду, він знав, що зрадить його, але він ніколи не дозволив собі висловитися про Юду так, щоб його принизити в очах інших людей. Він зберігав повагу його як особистості. Це стосовно того, що ми можемо говорити. Тепер коротко, коли ми чуємо зневагу по відношенню до нас, як нам бути? Як нам бути? Коли ми чуємо, що про нас хтось щось говорить, так що нас ображає це, нас принижує це. Ми тут відразу згадуємо, знаєте, слова апостола Петра, який сказав про Христа. Будучи лихословлений, не злословив взаємина. Раз. Не треба говорити, а ти подивись на себе, а подивись на своїх дітей. Злословив, не злословив взаємина. Здержував свій язик. А ще Соломон нам дає певну пораду. Екклезіаста 7.20. Немає людини праведної на землі, щоб робила добро і не грішила. Тому не клади свого серця на всякі слова, що говорять, щоб не чути свого раба, коли він лихословить тебе. Знає, бо серце твоє, що багато разів також ти лихословив інших. Треба нагадати собі, що я тут не святий в цьому плані, що я в цьому десь менше чи більше, але десь часом прогрішаю. Я думаю, що кожен із нас повинен в цьому гріхові. Менше чи більше, нам не завжди вдається стримувати свій язик. Іноді нас допече щось, і ми от таке гірке словечко, гостре словечко, та й скажемо, яке покликане принизити або образити, додати болю комусь. І це, по Слову Божому, це лихослів'я, це злослов'я. Слова, скажені, зі злим наміром, зі злим серцем. Слово Боже говорить про те, що вони з того дивуються, 1 Петра 4.4, що ви не берете участі в розпусті та зневажають. Йде мова про світських людей. Ми це не можемо почути в адресу свою або відчути. Коли віруючі, наприклад, скромно вдягаються, і можуть відчути або почути зневажливі якісь репліки в свою адресу. Особливо гостре це питання, коли віруючі люди приймають рішення народжувати дітей. І вже коли народжують третю дитину, а якщо далі, то тим більше з боку лікарів, з боку оточення, яка зневага, які слова образливі, зневажливі звучать. А ще коли віруючі попадають в важкі обставини, і як Давид говорить, він чув цю зневагу, коли люди кажуть, ну де Бог твій? Христос, по цьому поводу про Христа сказано, злословия злословящих тебя упали на мене. Люди насправді зневажали Бога, але вони Богу прямо не говорять, вони говорять віруючим.
Вони зневажали Христа, який був розп'ятий на хресті. Христу говорили, якщо ти син Божий, то зійди з Христа. Але насправді це була зневага Бога, але вони Христу адресували. Коли люди мають якусь образу на Бога, кому вони це говорять? Богові? Рідко це трапляється, коли прямо в небо говорять. Невіруючим говорить про це? Ні. Віруючим говорить. Де ваш Бог? Куди ваш Бог дивиться? Злословие, злословящих тебе упали на мене, про Христа говориться. І нам треба терпіти часом цю зневагу. І Христос подає нам приклад, як це переносити. І коротко, якщо ми чуємо лихослів'я про когось. Слово Боже говорить Левитам 19:16, не будеш переносчиком народі. Коли чуєш, не спіши розповсюджувати навіть правдиву інформацію. Ми почули, що в когось там в сім'ї якісь негаразди. Ми почули, що хтось там служителів щось не зовсім все правильно. Ми почули ще про що. Треба подумати, а чи стоїть про це далі розказувати? Навіть якщо ми знаємо, що це правда. А навіщо розказувати? Чи буде від цього збудування? Яка користь від цього? Бо ми ризикуємо в даному випадку просто із-за цікавості, щоб якось людям подобається щось новеньке розказати. Ми ризикуємо грішити гріхом лихослів'я. Тобто говорити навіть правду, але та, яка зневажає. Хоча немає в цьому необхідності говорити цю правду, поширювати її. Може, треба просто промовчати. Закінчуємо, друзі, і скажемо, що те, що ми говоримо, має велике значення. Христос сказав, за всяке порожнє слово люди дадуть відповідь. Бо зо слів своїх, Христос далі сказав, будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений. 1 Коринтян 6:10, Слово Боже попереджує, що злоріки, люди, які лихослов'я говорять, не успадкують Царства Божого. Як бачимо, це дуже серйозно. Хоча здавалося б на перший погляд, що там сказав, та й сказав. Але суть ось в чому, що те, що ми говоримо, виражає те, хто ми є. Христос про це прямо сказав. Роде зміїний, як ви можете говорити добре, бувши злі? Бо чим серце наповнене, ти говорить уста. Якщо у нас серце наповнене добром, Божою благодаттю, Божою любов'ю, тоді з наших уст будуть виливатися слова благодаті, збудування і любові. А якщо наше серце наповнене гіркотою, образою, заздрістю, і ще чимось небожим, тоді, відповідно, це і на устах буде. Христос каже, добра людина із доброї скарбниці серця виносить добре, а лиха із лихої виносить лихе, бо чим серце наповнене, те говорить уста. І далі він уточняє, Матвія 15:19, бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві свідчення, богозневаги. В російській Біблії хулєнія, в оригіналі стоїть слово бластемія, що перекладається як зневаги, богозневаги або злословія. Злословія із серця виходять. Тому нам треба, звичайно, докладати усі зусиль, щоб не говорити того, що може образити, принизити, зневажити нашого ближнього. Але якщо ми відчуваємо вину за лихослів'я, що ми винні в цьому, нам треба каятися. Якщо наше серце ми відчуваємо наповнене гіркотою, образою, якимось неприязню, нам треба просити у Бога милості і помочі, щоб Він очистив наше серце і своїм миром, і любов'ю наповнив наші серця. І тоді з наших уст буде литися тільки добре, як Слово Боже говорить Ефесян 4:29. Нехай жодне гниле слово не виходить із уст ваших, а тільки таке, що добре, та потрібне на збудування, щоб воно подало що? Благодать слушаючим. Ось цьому прикладом для нас є Христос. В одному місці написано про нього, що люди дивувалися словам благодаті, які линули з уст. От слова Христа, вони були повні благодаті. Що таке повні благодаті? Вони несли з собою життя. Вони піднімали, вони охриляли людей. Вони збудовували, надихали до чогось людей. От такі слова з наших уст ми маємо виносити. Що вони будували б інших, приносили б добро. А слова, які просто цікаві, просто якась цікава інформація, або тим більше щось, що руйнує і приносить біль і приниження, хай поможе нам Господь. Щоб їх було б менше з наших уст, і ми досягли б того, щоб їх взагалі в нас не було. Нехай нам поможе приклад нашого Господа Ісуса Христа, дивлячись на Нього, як Він говорив, і як Він служив людям своїми словами. Хай це буде і в нашому житті. Давайте про це помолимось. Амінь.